Сучасне кіно, яке допомагає перемагати. При посольстві України в Ізраїлі відкрили кіноклуб «Знято в Україні». Його мета – розповісти місцевим про українські історії, побут та культуру. Після повномасштабного вторгнення кількість відвідувачів з десятка зросла до сотень, тож клуб поставив собі ще одну мету – благодійну. Про те, як українське кіно в Ізраїлі збирає кошти на нашу перемогу, розкажемо далі. Повна зала глядачів, сльози та оплески. Так закінчився показ фільму «Щедрик», який організували волонтери кіноклубу «Знято в Україні». Кіноклуб створили українці, які зараз проживають в Ізраїлі. Кураторка ініціативи каже, що вони не тільки знайомлять охочих з вітчизняним кіномистецтвом, але й збирають кошти для допомоги Україні. Після показу усі збори відправляють у той благодійний фонд, який вказали продюсери «Стрічок». Я розуміла, що майже не показують українського кіно тут. Ну, не майже, взагалі не показують. І потім я дізналася, що були якісь покази у 2014 році, у 2015 році, але вони були такі разові. Ну, там, тобто разові покази були, системно ні. І взагалі, як і про Україну, дуже дивне уявлення таке було в Ізраїлі, так і про українське кіно. І тому я запропонувала, ми назвали його кіноклуб, «Знято в Україні», дуже швидко придумали назву. Світлана Козирєва згадує, що на перші покази приходило до 10 людей. За 12 місяців роботи вони показували і художнє кіно, і документалістику, і короткометражні фільми. Зрештою, кількість відвідувачів збільшилась. На показ фільму «Щедрик» прийшло 400 глядачів. Для людей, які займаються кіно в Ізраїлі професійно, це також було відкриття, і для них це досі відкриття, що в Україні і ще є гарне кіно, і ще є гарне кіно, і це все знімається в останні роки. Тобто, насправді, тут взагалі не було ніякого уявлення. Ми зосереджуємося на сучасному кіно, на кіно, яке представляє Україну. Для місцевих мешканців створюють субтитри на івриті. За період діяльності вдалося сформувати когорту поціновувачів сучасного кіно як серед українців, так і серед ізраїльтян. Та зібрати понад 177 тисяч гривень, які спрямували на допомогу Україні у боротьбі з окупантом. Наша місія – показати Україну, як вона є, яка вона є сучасна, через кіно ізраїльтянам також. Це одна з місій. Саме тому ми показуємо фільми не тільки про війну, а і різні фільми для того, щоб потрошки, такий вислів «Біврит ляд-ляд», привчати, змінювати до того, що є Україна сучасна, і це не тільки війна, хоча війна – це найголовніше. Всі кінопокази є благодійними, а ті, які проходять в Українському культурному центрі, безкоштовними для української громади. Відео Анни Олійник та Олени Гінзбург. Новини «Правда тут».